фешн-шоу зазвичай проходять за участі багатьох відомих моделей. Але інколи на них відкривають і нових зірок подіуму. Сенсацією нещодавнього тижня моди у Лондоні став 16-річний Макс Бухарест. Черга захочих сфотографувати зірку навіть створила затор на дорозі. Але насправді Макс не має жодного відношення до світу моди, а його наряди – звичайний секонд-хенд. Зіграти модель хлопця попросили два блогери, які вирішили, що сучасні тренди надто дивні, і ними може стати що завгодно. Друзі накупили найдешевших і найдивніших речей. Вдягли Макса у рожевий шалик його мами та обмотали із остричкою. І репортери клюнули. Дуже швидко навколо Макса зібрався натовп захочих його сфотографувати. Мода – це керована епідемія.